оперативну інформацію і обстановку розпитаємо зараз. Валерій Шершин доєднується до ефіру. Нашого капітан, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітання вам, доброго ранку, пане Валерію. Пані Марія, вітаю вас. Будь ласка, яку маєте інформацію станом на сьогоднішній ранок, оперативна ситуація по вашому регіону? Сили оборони Таврійського напрямку продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також маємо виконувати плани щодо оборони у нашій зоні відповідальності. Маємо просування у бік противника до 1 кілометра. Йдеться про заходи тактичного рівня, так зване вирівнювання фронту. Протягом минулої доби російські окупаційні війська 29 разів атакували наші позиції на Таврійському напрямку в цілому. Окрім того, здійснили 574 обстрілів, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. Найчастіше і найінтенсивніше ворог атакував на сході, на Донеччині, в районі Авдіївки та Мар'їнки. Отримавши гідну відсіч, відступив. Найголовніше, з нашої сторони втрат позицій не допущено. За минулу добу Сили оборони Таврійського напрямку мали активну артилерію. Артилерійськими підрозділами виконано 1212 вогневих завдань, серед іншого також контрбатарейна боротьба. Вчора ввечері підрозділами ППО Сил оборони Таврійського напрямку знищили 2 повітряні цілі, безпілотні літальні апарати «Орлан-10» та «Зала» – це розвідники. Орієнтовні втрати противника за добу вбитими 129 окупантів, пораненими 236 окупантів. У полон взято 5. Вони розповідають про страх особового складу перед ефективною західною зброєю і майстерним її застосуванням українцями. Полонені говорять, зросли випадки дезертирства, втім це окрема тема. І ще важливе зі зведення за добу та статистики. Не беремо пошкоджене, беремо чисте число. Знищено 29 одиниць озброєння та військової техніки противника. Лише за ніч, за цю ніч знищено РЛС «Зоопарк-1», РЕП-Поле-21, один танк та 4 одиниці БМП. Учора ворог втратив 1 одиницю 2С-9 «Нона». Окремо виділяємо те, що нашими підрозділами захоплено танк Т-80. Це дуже цінний трофей, і тепер він буде приносити користь ЗСУ. Скажіть, будь ласка, пане Валерію, а от ви згадали про 5 полонених, які розповіли, що бояться техніки західного зразка, а вони не розповіли, якщо це не таємниця воєнна, яке завдання стоїть перед їхніми підрозділами? Навіщо вони збільшують інтенсивність штурмів? Думаю, що це буде окрема тема для розмови. Тому що у росіян є таке поняття, як найкращий захист – це напад. От вони доволі часто цим користують. Але обраний просто ми відзначаємо, і це підтверджується в тому числі в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони. Пані Маляр вчора робила відповідні також дописи в соціальних мережах заступниці міністра оборони. Про те, що дійсно, от, наприклад, там Луганщина, Донеччина, сьогодні оцей напрямок саме обраний росіянами для оцих активних бойових дій. При тому, що на сході Таврійське, Запоріжжя, вони знаходяться в обороні фактично. Так. Ну от якщо говорити про напрямок Рівнопіль-Старомайорське, це теж зона нашої відповідальності, то тут ми в наступальних діях мали частковий успіх. Наші ударні підрозділи військових частин закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, а і при цьому ворог застосовує втрачене положення, при цьому зазначає великих втрат. Це щодо характеру наших наступальних дій. Пане Валерію, дякуємо вам. Будемо стежити і за подіями, і за тим, що відбувається загалом на напрямку, де відбувається боротьба наразі. Валерій Шершень був з нами на зв'язку, капітан, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.